У ботанічному саду Сумського педагогічного університету пройшла благодійна акція «Бузковий блюз». Відвідувачі прогулялися квітучими алеями, послухали класичну музику та відвідали майстер-класи. Як це було, розкажуть мої колеги. Благодійна акція у ботанічному саду відбулася вдев'яте. Захід проводять, щоб привернути увагу до збереження рідкісних та зникаючих видів рослин. Мета цьогорічної акції – оновити Бузкову алею. Ця алея закладалася разом із закладкою цього ботанічного саду. На сьогоднішній день включає лише 4 сорти бузку. Ми хочемо оновити її повністю для того, щоб ця локація була більш такою декоративно-естетичною. Поки дітей вчили малювати та робити листівки, інші відвідувачі розглядали картини та слухали концерт класичної музики під відкритим небом. Після цього студентки Сумського центру з дизайну та сфери послуг продемонстрували власну колекцію одягу. Наша колекція називається «Париж». Ми приїхали сюди показати нашу найкращу колекцію, весняну колекцію, і подарувати всім гарний настрій. Вихованці дизайн-студії «Артель Мода» показали одразу дві колекції одягу – «Веселі садівниці» та «Фентезі Зу». Керівниця студії ділиться власним враженням від заходу. Сегодня праздник искусства. Наконец-то вот он состоялся после длительного карантина. И мы все, наверное, рады наконец-то очутиться вот в этой вот сказочной атмосфере красоты и творчества. Відвідувачі заходу гуляли і фотографувалися серед квітів. Гості, які вперше прийшли на захід, діляться емоціями від побаченого. Ми дуже довольні. Така атмосфера творча, сирень ще не цвіла. Такі виконавці професіональні. Нам все дуже подобається. Я вперше прийшла на це мероприятие, мені дуже подобалось. Сиреневий блюз. Супер, молодці. Новини СТС.